Ми всі за відпочинок без шкоди для здоров'я. У парку «Херсонська фортеця» відбувся профілактичний захід «Безпечне літо». Організатори запевняють, під час канікул діти переважно знаходяться без постійного нагляду батьків, тож зобов'язані знати основні правила, які можуть врятувати життя. Він направлений на запобігання дитячого травматизму в побуті, на дорозі. Розповідаємо правила поводження на воді, правила поводження на дорозі. Оснащення для порятунку людини, майданчик з дорожніми знаками та техніка правоохоронців. Кожна організація підготувала для дитини свою локацію. Чимале скупчення помічаємо біля столу громадської організації «А що зробив ти?». Волонтерки разом з дітьми шиють світловідбиваючі брелки. Бери. І з цієї сторони, ось сюди, продвинь іголочку, акуратненько, молодець. Це дуже важливий елемент одягу, аксесуар, який може врятувати життя. Водій може побачити завчасно, затормозити, і ваше життя буде безпечним. Я закликаю кожного пошити, якщо у вас немає змоги зараз це зробити, пошити вдома такі світловідбиваючі брілки. Цю стрічку можна придбати в будь-якому магазині для шиття. Чимало емоцій у дітей викликає спецтехніка поліції та їх форма. За першої ж можливості херсонець Гліб приміряє форму патрульних, вага якої близько 5 кілограмів. Тяжелий? Одіваємо шлем. Щит візьмеш на руку? Угу. Давай на локоть, держи, не закривай лицо, щоб тебе було видно. ІПР. Вот, настоящий защитник. Я помію поліцейську форму, мені не важко. У літню пору найпопулярнішим місцем відпочинку є узбережжя морів та річок. Тож фахівці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області зробили акцент саме на порятунку людей на воді. У нас декілька є пристроїв. Це рятувальний круг, це кінець Олександрова, це пристрій Соломенка. Якщо ми користуємося кругом, то круг кидається тільки перед потерпілим, не за спину, бо круг важкий і може поранити по голові. Кінець Олександрова кидається за спину потопаючому. За словами начальниці відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Херсонській області Олени Вахтель, діти від 16 років та батьки мали змогу випробувати себе у безпеці. Це використання окулярів, які імітують стан сп'яніння, вони зменшують кругозір і порушують координацію рухів. Людина відчуває, як себе відчуває людина в стані сп'яніння. Тому кажемо, випробуємо зараз у безпеці і стані сп'яніння не сідаємо за кермо. Та чи дійсно окуляри настільки спотворюють реальність? Як то нереально. Ну, я йду і воно все розпливається, я не можу йти нормально. Мені здається, що я йду правильно, але коли я наступаю на лінію, то мені здається, що я десь зовсім від неї відійшла і мені хочеться відступити. Дуже непривично, так як я не употребляю алкоголь, не знаю, як це бути, але сочувствую. П'яним людям. Шкоду здоров'ю дитини може завдати як невдала забавка, спілкування з незнайомцями, так і бажання самотужки заробляти гроші. Голова громадської організації Херсонський обласний центр «Успішна жінка» Анжела Литвиненко звертає увагу батьків на проблеми, які можуть очікувати дітей у майбутньому. І трудова експлуатація – не виключення. Діти можуть стикнутися з тим, що їм не заплатять за роботу, просто через обман, через різні шахрайські дії їх будуть експлуатувати. От для того, щоб це не відбулось, треба консультуватись, як правильно працевлаштуватись. Але діти – це особи до 18 років віком, тобто вони не знають всіх ризиків і небезпек. Іноді батьки також недостатньо в правовому полі обізнані, і вони фактично створюють умови для експлуатації дітей. Присутні батьки завдячують всім структурам за організацію профілактичного заходу. Вони запевняють, порушені теми є актуальними, і лише систематичне нагадування правил може врятувати життя дитини. Завжди у нас актуальна, як довкілля, так і безпеки нашої. Ну, вважаю, що такі заходи дуже потрібні нашому місту. Ми учимо цвіта і паралельно ми учимо, на які цвіта можна переходити дорогу, на які не можна. То, що по його возрасту він може зрозуміти, пожар тушити потрібно, що не можна робити, щоб не було пожара. Я впевнена, що в майбутньому це допоможе їм зберегти життя, уникнути ситуацій таких, або навіть врятувати чиєсь життя.
багато дітей зараз сидить за комп'ютером, і вони не бачать навколишнього життя і не бачать ситуації, які відбуваються навколо них. І їм більше потрібно отаких от заходів, щоб вони більше розуміли і більше адаптувалися до всього. Безпечне літо – неодноразова акція. Подібні заходи проводяться цілий рік, але в різних форматах. У нас проєкт «Шкільний офіцер поліції» працює в начальних закладах міста, а під час літніх канікул ми їздимо в дитячі шкільні і позашкільні табори, а також проводимо різноманітні вуличні рейди. Чим частіше ми розповідаємо дітям, тим більше вони засвоюють і чим краще будуть себе поводити з тій чи іншій екстремальній ситуації. Найближчим часом рейди за участі фахівців патрульної поліції та ГУ ДСНС у Херсонській області будуть проведені на міських пляжах, адже саме там влітку діти проводять найбільше вільного часу. Поліна Дайнега, Вадим Корбов, телеканал «Херсон Плюс».